Ну, враховуючи те, що тут дійсно найкраща екологічна ситуація в цьому регіоні, тому що немає ніяких ні заводів, ні фабрик, то ж я вважаю, що шкода тут би строїти тубдиспансер, як планує влада, а рядом будувати сміттєпереробний комплекс. Чи фактично, якби то ще був сміттєпереробний завод, то інша справа, а то будується просто свалка. Ну і перетворити таку жемчужину, як це є, екологічне лихо. З одного боку тут диспансер, де будуть тут лікуватися хворі з усієї, якщо не області, то можливо навіть і з України. А тут звідси беруть усі потічки, і сальва, і потічок, який йде в Онік, і Боржавське. Ну, самі знаєте, яка може бути екологічна катастрофа. Виноградник, який вдалося цим львівським фермерам відновити, та вони, в принципі, працюють. З них збирали урожай. В цьому році був непоганий урожай, зібрали. Звісно, тут треба господаря, щоб цим займався. Но, на жаль, такого інвестора зараз важко знайти, тому що і покупна спроможність населення, і невизначеність землі, тому що землю можна брати тільки в оренду. Землю не можна цю приватизовувати, тому що вона є державна, а вкладати гроші у оренду ніхто зараз не хоче. Всі хочуть, щоб це була твоя приватна власність, тоді десь люди вкладають гроші, а шкода, бо дійсно тут можна би і садівництво, і виноградарством, і овочівництвом займатися.